Це медаль, яку отримували учасники турніру, який був організований на його честь. Сила духу. А це його шеврон, який він отримав під час проходження служби в ОСЗП «Азов». І ми вирішили, що буде доречно саме так продемонструвати його відданість спорту і країні. Аліна Пономаренко – сестра загиблого військовослужбовця Дениса Пономаренка. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення її брат долучився до лав Азову як бойовий медик. Загинув у березні 22-го. Обороняючи Київщину в селі Мощун, не доживши 10 днів до свого 26-річчя. Я завжди говорю про те, що він був моїм найкращим другом. Тому для мене це важлива втрата не тільки як воїна, але і як мого близького друга. Аліна прийшла до одного з чернігівських закладів харчування, щоб долучитися до акції «Стіл пам'яті». Протягом дня тут зарезервований окремий стіл пошани, розповідає керуюча закладом Дар'я Бреднякова. Щорічно, 29 серпня, кожен заклад, який долучився до акції, накриває стіл пам'яті на честь героя, героїв. Суть акції полягає в тому, аби ми не забували і пам'ятали про них, бо вони віддали своє життя заради нашого майбутнього. Акція «Стіл пам'яті» проходить з 2023 року по всій Україні та за кордоном у День пам'яті захисників, які загинули за незалежність. Долучитися до цієї ініціативи може кожен бажаючий, каже Дар'я. Думаю, що кожен відвідувач сьогодні може доєднатися і поснідати, пообідати або повечеряти з полеглим героєм, бо він вже, на жаль, ніколи не прийде. А цей стіл буде цілий день зарезервований саме для цих героїв та героїнь. Аня Крилова, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.